як міністерство дуже чітко намагаємося не перейти межу, да, і витримувати оцей баланс між свободою слова і доступом до інформації і необхідністю захищати наш інформаційний простір. Коли мова йде про ЗМІ, інтернет-ЗМІ або інші ресурси, або блогери, або журналісти, які фінансуються з боку Російської Федерації, це вже питання, а це є українські журналісти. Ну, да? Це абсурдна ситуація. Всі ніби знають, про кого мова, да? І всі не можуть нічого знаєте, зробити. Знаєте, от, пам'ятаєте, давайте пригадаємо це рішення РНБО, яке, яке указом президента потім, да, заборонило в Однокласники, ВКонтакті і так далі, Яндекс. Який галас був, да? З одного боку, одна частина нашого суспільства казала, так, молодці, це правильне рішення, тому що коли сервери цих ресурсів перебувають в Російській Федерації, відповідно, контролюються ФСБ, а відповідно, використовуються проти України, це правильно. Інша частина це сприйняла як спробу держави впливати, закручувати, перепрошую, гайки і цензурувати щось. І от ідеться межа, хто має вирішувати, як в цій ситуації бути. Да? Тому для нас ми таку логіку бачимо в цьому процесі. Чи має бути заборона такого контенту? Мені здається, вона має бути. Втім, головне тут, як це заборона має відбуватися? Чи це має бути рішення якоїсь окремої купи людей? Чи однієї людини? Ні, точно ні. Для цього є експерт, для цього є громадське середовище.